Даруйте за спізнення. У вас усе гаразд? Я хочу звільнитись від токсичних стосунків. Для початку розкажіть нам, чому ви зараз тут. Мій бос не такий, як усі. З голови тобі ніяк не йде. Ні. Ти мені потрібен. Біжу, володарю! Такий тебе розчавить, просто клацнувши пальцем. Йому й клацати не треба. Ну, гаразд. Ага, знайомо до болю. Так, що? Ренфілд, приведи мені невинних жертв. Я хочу з десяток черниць, автобус дівчат-уболівальниць. А я хочу просто нормального життя. Але сучасний світ такий небезпечний. Усі за підлогу! Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую, ти врятував мене. Я бачила, як ти відрубав бандиту руку тацею. Чи в мене глюки? Гнучке зап'ястя. Я все поясню. Шеф наділив мене силою. А я дбаю про його потреби. Догляд, харчування. Ти його людьми годуєш. Ти як той кур'єр, який возить поганцям піцу. А якщо не обслуговувати, що з ним тоді буде? Він не досягне повної могутності. А як же? Не досягне повної могутності. Що? Які дивні слівця ти вживаєш, але так. Вітаю, ви прийшли на групу. Прошу, заходьте. Ні. Хтось називає мене темний. Для інших я володар смерті. Та для більшості мене звати Дракула. Ясно, з погляду психології у нас тут не просто банальний нарцисизм. Зараз їстеньке!